Нетверезі водії. Перше ДТП трапилося на Княгині Ольги. Там авто збило електричний стовп і покинуло місце пригоди. Камери відеоспостереження ствердили, що аварію спричинила вантажівка. Водій великогабаритної машини визнав свою провину та зізнався патрульним, що вживав алкоголь після аварії. Перевищення швидкості та нетверезий стан стали причиною аварії на вулиці Городоцькій, де водій автомобіля не впорався з керуванням та в'їхав у зупинку громадського транспорту. На порушників оформили протоколи. Відповідальність за порушення визначатиме суд.